Біфрен. Спокій за ясної голови. Сашику, синку, давай до столу. Сашику. Ну що, виспався з дороги? Та де там? Я ж тобі казала, лягай у нас подрімати. У нас прохолодніше. Що це ти начепив? Перстень який страшний. Мам, та це по приколу носять. По приколу? Бо навидумують. Зніми негайно. Добре, так що їсти будеш? Варенички чи котлетки? Я все приготувала. Мам, та все одно, не парся. Зараз пиріг пригорить. Батька клич, він десь у ванній. Як я зараз дружині зізнаюся? І син тільки приїхав. Мариночко, давай трошки відкладемо. Зустрітися? А вже ж чому ні? Так, завтра зможу. Ну все, обіймаю. Ай! Олександр навчався в іншому місті і після сесії приїхав додому на канікули. Він одразу відчув якесь напруження у стосунках батьків. А коли випадково почув розмову батька з якоюсь жінкою, то запідозрив, що у того з'явилася коханка. Побоюючись, що після його від'їзду батьки розлучаться, хлопець приїхав до бабусі по допомогу. Батьки все життя жили душа в душу. Мама іноді перегинала зі своєї гіпертурботи, але сварок ніколи не було. Та все змінилося. Мабуть, тому, що батько завів собі коханку. А чому ти так вирішив? Бо я чув, як він з іншою говорив по телефону. А ти батька розпитав про ту розмову? Не встиг. Мама руку опекла, ми кинулися до неї. І знаєте що? Батько раніше почав би цілувати мамі попечену руку, а тепер він просто сказав, треба обережніше. Ну невже ж вони розійдуться? Візьми звідси стрючок. Розлущ його, закрий очі, подумай про батьків і мені дай. Все у твоїх батьків буде добре. Даремно ти хвилюєшся. Але ж та жінка. Слухай, що тобі кажу. У батька твого є таємниця. І з жінкою вона пов'язана. Але загрози для вашої родини немає. Всі ви від того лише щасливіші станете. Олександр хотів вірити бабусі. Проте серце його було не на місці. І тому наступного дня хлопець вирішив простежити за батьком. Ніночко, ось моя машина. Прошу, сідай. Ти маєш їй сказати. Сьогодні ж. Мариночко, давай по дорозі поговоримо. Давай. Побачивши батька з молодою жінкою, Олександр збагнув, що то була та сама Марина, з якою він розмовляв по телефону. І всупереч поради бабусі, хлопець вирішив будь-що дізнатися правду про їхні стосунки. За тою тачкою, швидко. Олександр стежив за батьком і Мариною 2 дні і дізнався адресу, за якою жила ймовірна коханка. Хлопець вирішив поговорити із цією жінкою, щоб змусити її порвати з батьком. І тому зранку він чекав на Марину біля її будинку. І довго ви плануєте за мною стежити? Я вас в перший раз бачу. Угу. І взагалі я на друге тут чекаю. Другий день поспіль, так? Коротше, хвати за мною ходити. Олександр спочатку розгубився, коли Марина першою до нього звернулася. Але потім хлопець вирішив все ж таки наздогнати жінку, зваживши, що кращого моменту поговорити з Мариною про батька може й не бути. Вас випало. Дякую. Чекайте, ви забилися? Так, фігня. Так, дайте руку. Ого, ану, давайте я оброблю вам рану. Так, секунду, стійте. Я дуже обережно, не переживайте.
Не дуже пече. Ви як моя мама. Ну, тобто, теж на ранки дуєте. Вона мені так у дитинстві робила. Ну, бо чоловіки ті ж самі діти. Тільки в паспорті вік інший. Ну, все. До речі, я вам дуже дякую. Я не так давно паспорт губила. Попри те, що Марина була значно старшою за Олександра, вона йому дуже сподобалася. Я питаю, чим я можу вам віддячити? Аго! Ви чуєте мене? Вибачте. Зрештою, хлопець так і не наважився сказати молодій жінці те, що збирався. Повернувшись додому, Олександр сварив себе за нерішучість і одночасно сердився на Марину за те, що вона справила на нього таке сильне враження. Сим, як щодо кіна на вихідних? Або, може, футбол? Наші грають. А чого б це раптом така увага? Розумієш, просто може статися так, що я скоро поїду від вас з мамою. Ну тоді не треба удавати себе такого правильного. Краще б мамі не брехав. Так. Оце я зараз не зрозумів, ти про що? І що за тон? А ти на інший тон не заслуговуєш. Так. Сашуля, синок, а чого ти супчик не поїв? А що ти такий хмурий? Ти не захворів? Хлопцеві 21 рік. Що ти досі над ним як квочка, а? А ти поради не давай, коли тебе не просять. І взагалі не наїжджай на маму. Навиховувала? Навиховувала? Не можна так, синку. Батька треба поважати. Бо він все заради нас робить. Олександру хотілося відкрити матері очі на зраду батька. Але хлопець не наважився зробити їй боляче. Натомість в Олександра з'явився зухвалий план. Він вирішив відбити Марину в батька, аби змусити повернутися до матері і заразом провчити його. Це вам? Неочікувано. Неочікувано, моє друге ім'я. А ви питали, чи можете віддячити? І? А дозвольте вас запросити в одне незвичайне місце? Незвичне? Ну, дозволяю. Але давай одразу на ти. Добре. Олександр запевняв себе, що пішов на роман із Мариною лише тому, що хотів помститися батькові. І все йшло навіть краще, ніж хлопець планував, бо молодій жінці явно подобалося їхнє побачення. Я? Ага. Слухай, мені давно не було так весело. Ага, і стрес допомагає зняти. Це бонусом. Так, тільки в мене ніяк не виходить влучити. Це ми зараз витримуємо. Ти просто неправильно прицілюйся. Дивись. А, дивись сюди. І цілься трохи вище. Угу. Розуміла? Так. Я влучила! Ти бачив? Ти бачив? Я влучила! Я влучила! Олександр відчував, що його тягне до Марини. І коли вона опинилася в його обіймах, то не зміг стриматися і поцілував її. Хлопець щиро закохався у молоду жінку, а вона дуже скоро відповіла взаємністю на його палке юне кохання. Мушу тобі зізнатися, що мені давно не було так добре. Давно? Ну, гаразд. Ніколи. А я маю зізнатися, що зовсім скоро мені доведеться повернутися в універ. І це мене геть не тішить. Чекай, до якого універу? Ти що, студент? Четвертий курс. Це виходить тобі... А мене зараз безчуння неповнолітніх на посаді? Видихни, крихітко. Мені вже 21. Олександр відчував, що вже не може жодного дня провести без Марини. Але коли вони знову зустрілися, молода жінка була чимось засмучена. Чого?
Ти якась сумна сьогодні? Так, слухай. Є речі, через які я не можу переступити. Що, Лосі? Ти про що? Тобі погано зі мною? Ні. Ти мені дуже дорогий. Але між нами є певні перешкоди. Чекай. То ти це називаєш лише перешкодою, так? Супер. Чи ти мою маму так назвав? Маму? А до чого тут твоя мама? Роби з мене дурня. Між нами все скінчено, бувай. Дзвінок батька розізлив Олександра і нагадав йому, навіщо він взагалі познайомився з Мариною. Порвавши стосунки із молодою жінкою, Олександр сподівався швидко її забути, але не зміг. Він дуже сумував за нею. Втім, пробачити Марині роман із батьком хлопець теж не мав сили, тому він приїхав за порадою до бабусі. Тебе є якась річ Марини і батька? Ні, я якось не подумав. Поклади руку долонею доверху і думай про те, що тебе зараз турбує. Бачу, що Марина – твоя доля, і ти маєш бути поруч з нею. А що це в тебе на руці? Каблучка срібна. Не можна хлопцю носити каблучку на вказівному пальці. Чому? Бо прикмета є така. Будеш носити на вказівному пальці каблучку, вона тобі неправильний шлях вкаже. Ви як моя мама. Краще зніми її. Це я зрозумів. Ви мені краще скажіть, як же стосунки Марини з батьком? Цього я поки не бачу. Привези мені якусь його річ. Тоді скажу. А зараз поспішай. Бо бачу, що тобі за своє щастя доведеться поборотися. Не відступайся. Олександр не звернув уваги на пораду бабусі зняти каблучку, вважаючи це дурним забобоном. Але хлопця надихнули слова про те, що Марина – його доля. Тому він відправився до коханої, щоб помиритися. Та раптом біля будинку Марини Олександр побачив поруч із нею свою матір. Ти маєш кинути його! Як тобі не соромно? Ми кохаємо одне одного. Ви не можете нам це заборонити. Якщо ти наближишся до нього хоч на крок, Єро. Все. Добре. Я зрозуміла. Я обіцяю, що йому більше ніколи навіть не зателефоную. Олександр вирішив, що матір дізналася про роман батька з Мариною. Тому спершу захотів підтримати рідну людину, а вже потім думати про особисте життя. Мам. Синку, а як ти тут опинився? Я до Льохи Міщенка заїжджав, він в тому будинку живе. Ну, однокласник мій, пам'ятаєш? Ні. Мам, ти в мене така гарна. А чого це ти раптом? Ну, я просто давно не казав, яка ти красива. Олександр дуже любив матір і не хотів мучити її неприємними розпитуваннями, тож він промовчав, що знає про зраду батька. Хлопець давно не бачив її такою стривоженою, тому був упевнений, що в його сім'ї назріває розлучення батьків. Сашик, забулася. Зганяй за свіжим хлібом. Зараз батько прийде, а я йому ще вечерю не зготувала. І пломбір захвати, який він любить. Ти серйозно? Батько ще й пломбір? Мам, ти йому будеш таке пробачати? Ти про що? Мам, я вже не маленький. Я бачив, як ти з його коханкою розмовляла. Марина чи як її там? Коротше, я все знаю. Так, так, коханка. Синку, ти дійсно вже не маленький. Зрозумій, батька. Ну, з ким не буває? Ну, зробив помилку. Помилку? Так. Це лише неприємна дрібниця, порівняна з 22 роками щасливого шлюбу. І на небі бувають хмарки. Чесно, я в шоці, мам. Я... Синочка, будь ласка, зрозумій мене.
І я тебе прошу, не розповідай про цю сцену батькові. І взагалі пробач його. Тато в нас дуже хороший. А Марина – це зміюка та розлучниця. Краще я піду котлетки насмажу. Олександра обурювало те, що матір так легко пробачила батькові зраду. Але зрештою він прийняв її вибір і заспокоївся. Та хлопець ніяк не міг позбутися думок про Марину. І вирішивши, що молода жінка остаточно порвала з його батьком, юнак подзвонив їй, щоб помиритися. Привіт. Не дзвони мені. Я розумію, ти образилася, але я хотів зустрітися і... Байдуже вже, хто на кого образився. Нам не можна розмовляти, а тим більше зустрічатися. Чому? Бо це неправильно. Я слово дала. Кому? Яке слово? Передзвоню. Що ти хотів? Зачини двері з того боку. Ну, по-перше, зміни тон. А по-друге, поясни, будь ласка, що з тобою відбувається? Згадавши прохання матері, Олександр ледь опанував себе і промовчав. Добре. Я їду у відрядження. Сподіваюсь, що поки мене не буде, твоя поведінка зміниться. А то зовсім на голову сів. Я тобі сплачую твоє навчання. Я тобі допомагаю грошима. А ти зовсім цього не цінуєш. А ти, маму, теж не цінуєш. А воно тобі все життя присвятило. Ну все, досить, хлопчики. Перестаньте. Кирюша, там твоє таксі вже під'їхало. Втручання матері зупинило хлопця, який був готовий сказати батькові, що знає про його зраду. А коли матір Олександра пішла проводжати чоловіка, юнак раптом подумав, що Марина відмовилася з ним зустрітися, бо насправді не порвала з його батьком і летить разом із ним. Перевіривши, що Марини і справді не було вдома, Олександр остаточно упевнився, що вона полетіла у відпустку з його батьком. Тож схвильований хлопець знову приїхав по допомогу до бабусі. Не те ви побачили. Батько з Мариною продовжує роман крутити. А мама його виправдовує. Про яке щастя ви казали? Річ батька привіз? Ось. Це ключі від батькової машини. Немає у їхнього власника коханки. Але бачу, важливий переїзд йому світить. Як це немає? А що тоді означає його розмова по телефону? Про що він мамі не міг зізнатися? Бачу, запропонували йому роботу за кордоном цікаву. Але грошей небагато. Марина твоя якось з цією пропозицією пов'язана. Але вони не коханці. Ні. Боїться батько зізнатися твоїй матері, що йому на півроку доведеться родину покинути. Блін, я стільки переживав. Я ж був впевнений, що батько завів коханку, і вони через це розлучаться. Я тобі казала, немає причин за стосунки батьків хвилюватися. А ти, бачу, каблучку, так і не зняв. Блін, та хіба в ній справа? Невже це так важливо, де її носити? Я попереджала. Будеш носити на вказівному пальці. Неправильним шляхом підеш. От і ганяєшся ти за неіснуючою коханкою, а своє щастя прогавив. Та я за маму хвилювався. Мати твоя занадто в твоє життя втручається. А ти вже маєш своїм розумом жити. Бо з благих намірів зруйнує вона твою долю. Може, ви і праві. Олександр нарешті послухався бабусю і зняв каблучку зі вказівного пальця. Від нас хлопець одразу поїхав додому. Синочка, а я тут картопельку твою улюблену смажу. Сідай швидше, буду тебе годувати. Мамо, досить мене годувати. Краще скажи, навіщо ти ходила до Марини? Так, про батька ж. Мамо, досить. Досить твоєї брехні. Синку, ти... Зрозумі мене, я просто хотіла як краще. Просто я випадково побачила вас в парку з цією...
Помітивши сина з Мариною, жінка пригадала, що бачила її у чоловіка на роботі, і тому вирішила дізнатися про неї більше. Синочка, я навела про неї справки. Вона бувша менеджерка з батькової роботи. Не знаю, чим займається, персонали до якихось компаній підбирає. Що? Ну як що? Вона ж на 10 років за тебе старша. А що люди скажуть? А мені по барабану, хто що скаже? Хай там як, а я їй пригрозила. Зганіблю так, що і роботи ніколи не знайде. Та нафіга ти втрутилася? Та ще й мені збрехала. Значить, ти знала, що вона не коханка батьку, так? Та він просто боявся тобі сказати про нову роботу. Так. Одне за друге, знаю я про його нову роботу. Врешті зізнався. Синочка, я ж це робила для твого ж блага. Ти мені ще подякуєш. Мати знає, як краще. Краще зустрічайся з ровесницями, а не з цією перезрілою тіткою. Забув тобі сказати, мамо. Я вже виріс. І не треба за мене вирішувати. Олександр подзвонив Марині, але та не взяла слухавку. Тоді хлопець поїхав до неї додому, твердо вирішивши будь-що дочекатися її повернення і помиритися з коханою. Де ти була? В Лодьку. Співбесіду з кандидатом проводила. А ти чого прийшов? Чого прийшов? Тут ось яка справа. Закрию очі, тебе бачу. Відкрию теж. На чому спати перестав? Мабуть, це кохання. Саша, це пройде. Повір, мені теж було дуже тяжко після нашого розриву. Але тобі буде краще, як ти мене забудеш. А може, розкажеш чому? Чому? Тому що я на 10 років старше за тебе, Саш. І мамі твоїй, до речі, це не дуже подобається. Забув ще тобі сказати. Я тут виріс непомітно. І не матері вирішувати, кого і як мені любити. Іди сюди. Олександр із Мариною залишилися разом, навіть коли хлопець повернувся до навчання, адже робота молодої жінки дозволяла їй працювати з того міста, де він закінчував університет. Матір не змогла змиритися із вибором сина, але їй довелося разом з чоловіком переїхати за кордон, і вона більше не мала змоги втручатися у життя Олександра, тому залишила їх із Мариною у спокої. Бабуся ж каже, що це погана прикмета, коли хлопець носить перстень чи каблучку на вказівному пальці. Через це він може помилитися і піти невірним шляхом.